У Кривоморозі в домівках житлових масивах 2-го та 3-го східного знову не було води. Причиною став черговий прорив труби водоканалу. Поряд з нею проводили ремонтні роботи та через катастрофічну зношеність комунікацій система не витримала. Люди весь вечір простояли на морозі в очікуванні води. Одна цистерна не встигла дати раду двом районам. Водопостачання відновили аж вранці наступного дня. Проте ризик повторення такої ситуації достатньо великий. Нагадаємо, 6 грудня на проспекті Металургів сталася масштабна аварія. Вийшов з ладу каналізаційний колектор. Аби його відремонтувати, потрібно було вирити величезну яму. Роботи велися цілодобово протягом 5 днів. Причина аварії в підприємстві «Кривбасводоканал» та ж сама – зношеність трубопроводу.